22 година, вівторок, ви дивитесь «Вікна». Вітаю вас. Сад квітне, сніг іде. Просто посеред квітня до нас повернулася зима. Найбільше вхолодило на Харківщині. Замітати мокрим снігом почало ще від ранку. Надвечір занегодило ще сильніше. Сильний вітер і лопати сніг накрили місто. Температура впала до нуля, і хоча синоптики про циклон попереджали заздалегідь, люди до зими посеред весни виявилися не готові. Я как раз недавно уложила всю зимнюю обувь, далеко помыла, спрятала, очень обидно. Пошла в замшевых ботинках, все промокло. Холодно, мокро. Мокро, шикарно, да? Да, только хочется домой и на улицу не выходить. Ну, я уже много лет прожила, я такого не помню. Ну, я к этому отношусь философски. Мы не можем управлять погодой и природой. Значит, что должны делать? Воспринимать ее позитивно. Дорожні служби тим часом переведено в посилений режим роботи. Після опівночі розчищати головні траси Донецьку та Київську вийдуть приблизно сотні автодорівців. У лікарні та пологові будинки почали давати опалення. У багатьох школах Харківщини від сьогодні вимушені канікули. 14 адміністративних єдиниць Харківської області прийняли рішення про прекращення занять в школах. В більшості своєму це приймається рішення на 4 дні, тобто це неділя. Вхолодило і у Дніпрі. Там також у 5 районах області оголосили позапланові канікули. Сніг із дощем не на жарт налякали водіїв, бо більшість уже замінили зимову гуму на літню. Тож у місті почалися тисняви. Та найбільше люди переймаються, чи не померзнуть фруктові дерева. Вони ж якраз цвітуть. Очень жаль, что такая погода в апреле месяце. Хотелось бы уже тепла. Навряд ли мы будем с фруктами в этом году. Занегодило і на півдні країни, на Миколаївщині, Кіровоградщині та Запоріжжі. На заході снігу нема, але дуже холодно. Вночі очікують заморозків. У Львові навіть увімкнули знову опалення. За прогнозами синоптиків, негода вируватиме в країні до кінця тижня. А з 25 квітня весна повернеться знову.